тисячу базових станцій різних операторів мобільного зв'язку. Електромагнітні випромінювання цих вишок іноді сприймаються людьми як радіаційні, тому сусідство з ними часто густо насторожує. У невіданні, як сусідка вишка впливає на їхній стан, близько півсотні мешканців 2 9-поверхівок по вулиці Богомольця в Ужгороді. Ніхто не знає о вредності воздействия излучения, которое будет, ну, реально будет исходить от этой вышки. Там подросло количество излучателей, было сначала 4, а теперь 7. Видимо, излучение будет более мощным, чем предполагалось изначально. Близость здания к вышке, вы сами видите, она не может не волновать. Найбільше обурює людей, що їхньої думки ніхто не питав, а просто поставили перед фактом. Історія бере початок з 2009 року. Раніше тут були ангари й автомобільна стоянка, та не щулися, як перед вікнами постала вишка. Один прекрасний день, то все заворушилося, як муравейник, і пішло-поїхало. І саме погане те, що не довели до людей ніякої інформації, якої там потужності стоять ретранслятори. Там був дозвіл, значить, згідно цього висновку, що на 4 антени. Однак, якщо дослідити зовнішнім оком, ми спостерігаємо, здається, там 6 або 7 є ретранслятор, тобто вже є відповідно невідповідність. Екс-голова Ужгородської СЕС Василь Петричко, який свого часу і видавав дозвіл на встановлення вишки, запевняє, базова станція мобільного зв'язку працює законно. Оператор установив на базовій станції антени і працює на споживача. Шкідливого впливу на проживання мешканців цих будинків ця базова станція, цей оператор і базова станція не несе. Ми можемо зробити повторні заміри, не проблема. Якщо ми виявимо, що дійсно щільність потоку перевищує допустимі рівні, ми маємо методи впливу, в тому числі припинити роботу цього базової станції. Такі випадки були дуже часто. Відрадно, що НАСА не закидали відмовками та не годували обіцянками, а одразу відреагували на запит. Спеціалісти виїхали на місце. Під час зйомок цього сюжету нас супроводжували шуми, які заважали запису. Коли ми піднялися на дах багатоповерхівки, гудіння посилилося. Наскільки шкідливі ці перешкоди, на око не визначиш. У помочі нам стали спеціалісти обласної санепідемстанції та вимірювач електромагнітних випромінювань. В межах допустимих рівнів, гранично допустимих, при нормі 2,5 мікроватт на сантиметр квадратний, максимальні тут показували при різних стандартах 0,97, 0,87, 0,65. Напруженість електромагнітного випромінювання тут показали 1,02 вольта на метр. При нормі 3 вольта на метр. І тут навіть ми на криші проводили з вами на даху. Там норми, якщо на 9-му поверсі, там у 2 рази буде, навіть ниже чутливості буде приладу. Тому що стіни гасять електромагнітно і відбивають. Фахівці стверджують, через брак інформації людина може перебільшувати шкоду від тих же вишок і не вбачати її в буденних речах. Яких, варто наголосити, слід остерігатися ще більше. Випромінювання від мобільних займають 3-е місце в списку найбільш небезпечних за впливом електромагнітного випромінювання. 2-ї – мікрохвильові печі, а найбільше тримайтеся подалі від сучасних холодильників.